Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити запитання до наших гостей. Сьогодні ми познайомимося з роботою Центру хірургії одного дня Тернопільської міської комунальної клінічної лікарні номер 2 і зосередимося на темі «Сучасний підхід у лікуванні захворювань носа, зокрема хронічних синуситів». А от до розмови у студії ми запросили кандидата медичних наук, добре відомого вам лікаря-хірурга, керівника Центру хірургії одного дня Тернопільської міської комунальної клінічної лікарні номер 2 П'ятничку Олега Зіновійовича та лікаря-хірурга отоларинголога Тернопільської лікарні номер 2 Стахіва Олега Володимировича. Тож знайомтесь, візитка. П'ятничка Олег Зіновійович закінчив Тернопільську державну медичну академію лікувальний факультет в 1996 році. З серпня 96 до лютого 98 року проходив інтернатуру з хірургії на базі хірургічного відділення Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2. З 1999 року працює завідувачем хірургічного відділення поліклініки Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2. Рішенням Президії Вищої атестаційної комісії України у 2005 році присуджено науковий ступень кандидата медичних наук за фахом хірургія. У 2005 році закінчив Львівський регіональний інститут Національної академії державного управління при Президентові України. Наказом Тернопільського управління охорони здоров'я у 2010 році присвоєно вищу кваліфікаційну категорію за фахом хірургія. Одружений, виховує двох донечок. Стахів Олег Володимирович народився на Тернопільщині. В 1994 році закінчив 11 класів Борщівської середньої школи 1-3 ступенів із золотою медаллю. 1994-2000 роки – навчання в Тернопільській державній медичній академії імені Івана Горбачевського. 2000-2002 роки – інтернатура за фахом отоларингологія. З 2002 до 2007 року та з 2013 року до сьогодні працює в Тернопільській міській комунальній клінічній лікарні номер 2. З 2005 року працює в лор-відділенні Тернопільської університетської лікарні. 2005 рік присвоєно другу кваліфікаційну категорію, 2010 – першу кваліфікаційну категорію, 2012 – вищу. Крім передатестаційних курсів 2005-2010-2012 років, у жовтні 2011 року курси стажування «Функціональна ендоскопічна ринохірургія» в Головному воєнному клінічному госпіталі, що у Києві. Листопад 2011 року – участь у 4-му міжнародному мастер-класі «Ринопластика. Складні випадки». Листопад-грудень 2012 року – курси тематичного удосконалення «Пластична хірургія обличчя». Навчався в професора Пшениснова Ярославська державна медична академія. Червень 2012 року – нагороджений грамотою Головного управління охорони здоров'я. Член Всеукраїнської асоціації пластичних, реконструктивних та естетичних хірургів. Доброго вечора, панове лікарі. Вечір. Ми раді вітати вас у нашій студії. Отже, сьогодні в першій частині нашої програми ми знайомимося з Центром хірургії одного дня, який відкрито на базі Тернопільської міської лікарні номер 2. Чи не так, так? Так. Олег Володимирович, я сподіваюся, що розпочнете ви, оскільки ви є керівником цього центру, так? Що це за структура Центр хірургії одного дня? Дякую за питання. Ну, я впевнений, що багато наших тернополян, а також гостей міста, вже знайомі з такою структурою нашої другої міської лікарні, як Центр хірургії одного дня, де вони в стані пройти певні оперативні лікування і сьогодні ж вернуться в рідні стіни, де, кажуть, і стіни допомагають. В чому сенс таких центрів хірургії одного дня? Без сумніву, що завдання медицини – це є збереження здоров'я, збереження життя людини,
за допомогою профілактичних, діагностичних, лікувальних, реабілітаційних та інших методів. Але з розвитком суспільство дало претензії, що хоче ще і комфортабельних умов. До комфортабельних умов всі ми знаємо, що, звичайно, що належать різні приватні медичні структури. Але крім того, медицина пішла на такий розвиток, на таке вдосконалення оперативних технік та технологій, що дозволяло за рахунок малоінвазивних, малокровних, малоболісних, я би навіть сказав, втручань надати допомогу пацієнту і дозволити йому піти додому. Що це дає? Це дає плюси як пацієнтові, так і його родині, так і лікарям. Перш за все, що пацієнт, знаходячись в різних стінах, йому вже психологічно і соціально легше. Він не відірваний від своєї, від свого середовища, де він привик себе комфортабельно почувати. Родині не потрібно бігати, носити передачі, хвилюватися за нього. І лікар впевнений, що краще, як за рідну дружину, брата, сестру, маму, ніхто краще не догляне свого родича. І тому в нас в Тернополі на базі нашої міської лікарні номер 2 вперше на Західній Україні, я це не боюсь цього слова, я це говорю відкрито і правдиво, тому що я знаю це, було відкрито центр хірургії одного дня. А тепер давайте конкретно, які оперативні втручання проводяться в центрі хірургії одного дня? Ми розпочали стандартно, як і більшість центрів, не лише в Україні, а й в Польщі, в Росії, в Європі, розпочинали з видалення доброякісних пухлин шкіри, підшкірно-жирової клітковини, з видалення різних сторонніх тіл, маленькі операції, скажімо, урологічні маленькі операції, маленькі ортопедичні операції. Але з наростанням досвіду, збільшенням кількості пацієнтів і бажань пацієнтів, ми почали запроводжувати більш складніші операції, які потребують більшої техніки і більшого забезпечення. Сюди слід віднести створений сесію Тернопільської міської ради, міський флебологічний центр, де завдяки складу нашого університету, викладацькому складу нашого медичного університету, нашим лікарям вдалося одним з перших розпочати проводити амбулаторні операції на венозній системі. Також ми запровадили герніопластики в центрі хірургії одного дня. Тут слід замітити, що також завдяки рішенню Тернопільської міської ради на базі нашої лікарні створений центр хірургії гриз живота. І ми можемо комплексно підійти в даному випадку до кожного пацієнта. Якщо пацієнта немає ускладнень, немає виражених супутніх патологій, звичайно, ми оперуємо його в себе в центрі, і він спокійно подальше перебування проводить вдома. Якщо є супутня чи ускладнена патологія, звичайно, ми це робимо в нашому стаціонарі. І тоді пацієнт знаходиться трошки довше під наглядом лікаря. Ну і слід би відмітити, що протягом останніх буквально 3 років ми запроводили ще 2 напрямки роботи нашого центру. Один з тих напрямків – це є робота лікаря-проктолога, тобто малі проктологічні операції, це при анальних тріщинах, при геморроях. Теж дуже красиві результати і, слава Богу, жодного рецидиву. І також пацієнти мають від того задоволення від якісного лікування. А саме головне, що зараз ми вже оперуємо і дуже успішно оперуємо на пазухах та порожнині носа. Добре. Будь-яке оперативне втручання передбачає знечулення. Так. Яке знечулення використовується в центрі хірургії одного дня? Зараз я почула такі речі про вени, про грижі. Ну, невже це можна зробити за один день? Так, це все можливо. Власне, пацієнта більше хвилює не сам об'єм операцій, а біль, яка може виникнути під час чи після проведення оперативного втручання. І один із моментів розвитку центрів хірургії одного дня – це, звичайно, є знеболення. Знеболення має пару складових. Перш за все, це відповідне обладнання. По-друге, це є відповідні медикаменти, які, до речі, розвиваються постійно, все нові. І, звичайно, третій, і самий головний – це є наявність професіонала своєї справи, який міг би об'єднати не лише обладнання, яке є в його руках, чи медикаментозні середники, а й правильно підійти до кожного пацієнта. Перед вирішенням методу знеболення, звичайно, ми пацієнта комплексно обстежуємо, як це вимагають стандарти, затверджені Міністерством охорони здоров'я України. І вже після комплексного обстеження пацієнта, після визначення його патології, ми спільно з анестезіологом визначаємо метод знеболення. Тут числі зауваження, що тут метод знеболення має певну рису.
пацієнт не просто не повинен відчувати болі під час операції і після операції, а настільки, я би сказав, ювелірне повинно бути знеболення, щоб пацієнт міг собі спокійно у вечірній час в супроводі чи медпрацівників чи родини відправитися додому. Я вдячний нашим професіоналам-анестезіологам, їм це все вдається. Вони володіють всіма методами знеболення, від проводникового до інтубаційного. Тобто зауважень, скарг зі сторони пацієнтів на болі інтраопераційні, післяопераційні в нас не було. Що може насторожити, коли ви не відпустите пацієнта внаслідок знечулення, я маю на увазі? Зрозуміло. Скажімо, в нас за час нашої роботи центру хірургії одного дня, а він існує фактично з 2002 року, але ми поступово, як я кажу, розвивалися, в нас було лише три випадки, коли нам прийшлося залишити пацієнта в стаціонарі. Тобто це не означає, що ми пацієнта кинули на призволяще, в нас є наступність між нашим центром хірургії одного дня і хірургічним відділенням стаціонару. І от були за ті роки три такі випадки. Що було? Це було ускладнення не під час операції, а перший раз пацієнт, на жаль, скрив своє давнє захворювання, чи він стидався, бо це було психоневрологічного характеру, чи він стидався про це сказати, чи ще б з якихось інших етичних міркувань. Він це скрив, і, власне, після операції воно проявилося. Хоча ми завжди попереджаємо пацієнта, що людина перед священником і лікарем має говорити все і нічого не скривати. Але, на жаль, це був як результат того, що людина скрила. Нічого страшного, на другий день пацієнт спокійно собі після перев'язки пішов додому, і в подальшому зауважень до проведеного лікування не було. Ну і ще одне місце мало те, що, знову ж таки, невчасно була розпізнана технологія, і в нас була підозра на можливість кровотечі. Лише підозра кровотечі, як такої не було, це було теж на наших початках, і ми, щоб перестрахувати і пацієнта, і себе, ми вирішили його лишити в стаціонарі. Буквально таких пару випадків було за час нашого. Пацієнта завжди супроводжує хтось. Ми кажемо, що пацієнта треба супроводжувати після, до так. І під час. Чим нам родичі поможуть після. Під час? Я маю на увазі. Звичайно, після. В нас є комфортабельні палати. Палати знаходяться в складі центру хірургії одного дня. Дві палати, чоловіча, жіноча, всюди підведений кисень. В палатах є можливість перебування родини, звичайно, не під час операції, а після. Тобто ми завершимо операцію, закриваються стерильні приміщення, де заборонено вхід пацієнтам. І тоді ми, звичайно, допускаємо родину, щоб перебувала з пацієнтом разом в палаті. Це є навіть і нам допомога, так, бо враховуючи характер нашої роботи, немає вільних людей, щоб постійно могли бути біля пацієнта. Тобто, якщо є хтось з родини, нам це тільки на руку, і пацієнту легше, і нам спокійніше. Добре. Як вдається впроваджувати нові технології при фінансовій скруті в медичній галузі? Це, звичайно, справді, Олег Зинович, це дуже важко, правда? Я буквально недавно дивився статистику. Для нормального функціонування системи охорони здоров'я необхідно 6% від ВВП в кожній країні. Тому що будь-яка країна світу розуміє, що затрати на медицину є дуже і дуже видатковими. Все ж таки, то є життя і здоров'я людини. В нас за 12-й рік офіційна статистика з порталу ЮБЕР, 3,7%. Тобто в нас менше 6%, які є необхідні просто для функціонування медицини, не кажучи, для розвитку. В таких умовах один в полі не воїн. В таких умовах самому дуже важко, та не то, що важко, неможливо щось зробити. Тому десь так дарувала доля, таке було проведіння, що нам завжди йшла допомога. Перш за все, це ректор медичного університету, який ще в ті далекі часи, в 2002 році, знайшов можливості і відродив нам, відремонтував, зробив фактично бази центру хірургії одного дня. Як я вже казав, з розвитком нас завжди супроводжувало викладацький склад нашого університету. Зокрема, хотілося б велика вдячність професору хірургії, завкафедрою доктора медичних наук Володимиру Броніславовичу Гощинському. Бачу, наші розвитки, міська рада йшла завжди нам на зустріч. Зокрема, то саме впровадження центру міського флебологічного центру, центру хірургії Гариш. І сьогодні чи не вперше на наших теренах міською радою затверджена нова програма
здоров'я тернополян, де передбачені всі оці можливі моменти розвитку отаких напрямків, які ми йдемо. З одної сторони, вони є, не є аж настільки затратними, скажімо, там, як трансплантація головного мозку, так, для прикладу. Але вони є конче необхідні для пересічного жителя міста Тернополя, для тих речей, від якої ніби людина і не є сильно хвора, але це дуже впливає на характер соціального життя пацієнтів. І то, що ми маємо зі сторони Тернопільської міської ради, розуміння і підтримку, воно допомагає в роботі. Ну і слід зауважити, що за останні 4 роки, я би сказав, що в центрі хірургії одного дня переживає певний ренесанс, тобто відновлення. Я це пов'язую з приходом нового головного лікаря Кміта Віктора Вікторовича, який, власне, зрозумів саму ідею, сам принцип роботи, напрямку і сенсу таких центрів хірургії одного дня. І ми зараз переживаємо певний ренесанс. Добре. Що нового запроваджується в оперативному лікуванні пацієнтів у вас в центрі? Зрозуміло. Ну, non progredi, regredi est. Переклад з латині: хто не прогресує, той регресує. Uh-huh. Тобто, хто не прогресує, той не просто стоїть, він регресує, опускається додолу. І, звичайно, ми завжди стараємося щось робити нове, шукати щось нове. І, звичайно, не просто знаходити щось нове, а шукати під нього можливості, щоб його запроводжувати в нас, в наших умовах, для наших пацієнтів, для тернополян. Я вже обмовився, що ми на протязі останніх 3 років один із нових методів, які ми запустили в нашому центрі, це є операції на порожнині носа і носових пазухах. І ось з початку цього року, завдяки допомозі, нам вдалося отримати дуже сучасне, нове, не беушне, не користоване, а нове обладнання, яке дозволить виконувати такі процедури більш детальніше за допомогою ендоскопічного зображення. Угу. Це є фактично вперше також, вже в який раз повторяю слово вперше, але дійсно воно так є. Воно дійсно так в нас є, що це вперше на Тернопільщині. Ми запроводжуємо ендоскопічні операції на носі і пазухах носа в нас в центрі хірургії одного дня на базі Тернопільської комунальної лікарні номер 2. От, власне, на чому ми і сьогодні збираємось зосередитись. Чи не так? Олег Володимирович, комфортно вам працювати в центрі хірургії одного дня? Наскільки? Ну, приємний персонал, приємні люди, приємний принцип, підхід до праці. Мене це задовольняє повністю. Добре. Тоді, напевно, розпочнемо розмову про сучасний підхід у лікуванні захворювань носа, зокрема, хронічних синуситів. В чому полягає оцей спосіб чи метод, як правильніше буде, метод? Так, наприклад, ендоскопічна функціональна риносинусохірургія, діагностики і лікування. Ну, даний метод, даний спосіб діагностики та лікування полягає у використанні ендоскопічної камери, яка виводить значно збільшене зображення порожнини носа та пазух носа на екран монітора, що дозволяє встановити причину захворювання, а також ліквідувати цю причину за допомогою використання спеціальних ендоскопічних інструментів та апаратури. Добре. На даний час ендоскопічна функціональна риносинусохірургія – це є стандарт лікування в всьому світі. Та широко запроваджена на теренах України. Це є інститут таких високоспеціалізованих лікувальних закладах, як Інститут отоларингології імені професора Коломіченка Академії медичних наук України, клініці отоларингології головного військового клінічного госпіталю України, Центру патології лор-органів клінічної лікарні Феофанії Державного управління справами, інших закладах та й вперше на теренах Тернопільської області. Ясно. Мені підказують, що є телефонний дзвінок. Послухаємо глядача, тоді продовжимо. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Я б хотів задати запитання. Мене турбували часті головні болі. Я лікувалася невропатологом. Він назначив мені комп'ютерну томографію голови, на якому було виявлено кисту гайморової пазухи. Чи може вона давати головні болі? Чи можна її видалити? І як краще це зробити? Олег Володимирович, до вас? Будь ласка. Дякую за запитання. Звичайно, саме це ми і проводимо.
Яким чином це можна зробити, я пізніше я розкажу це більш детально, але вам відповім на це запитання. Це проводиться через природні співустя. Ми заходимо за допомогою ендоскопічної камери в пазуху і забираємо цю кисту. Тобто це ніякі не проколи, це не розрізи, нічого. Це через природній утвір, через ніс, я так розумію. Тобто так? Не руйнуючи передню стінку гайморової пазухи. Угу. Це не є гайморотомія, проводимо ми через природні співустя, забираємо кисту і при тому ще розширюємо це співустя. Пізніше я розкажу, чому. Тобто і людина от буде перебувати у вас один день, так? Так. Боятися нема чого, звертайтесь, будь ласка. Ми продовжуємо. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що це за метод. Наскільки він є травматичним для пацієнта? Ну, скажімо так, будь-яка операція – це є, звичайно, втручання. Але в даному випадку це йде все в функціональному розрізі. Тобто ми не робимо чогось такого, що не закладено у нас організмом. Це дуже приємно. Що собою являє ендоскопічна функціональна риносинусохірургія? Що це таке? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, поняття так дуже широке, я тому розкажу таким чином. Але так, щоб ми зрозуміли глядачам. Добре. Використання ендоскопів почалося ще в 60-х роках, після розробки ендоскопів таким вченим Хопкінсом. Пізніше, базуючись на нових технічних можливостях, основоположником був такий Вальтер Месенклінгер, який і саме використовуючи, розробив теоретичне обґрунтування і фізіологічні концепції даного методу. Саме завдяки йому ендоскопічна ринохірургія – це не є сума можливостей хірургії і ендоскопії носа, а це приносить нову філософію у лікуванні хронічних риносинуситів. Для кращого розуміння того, що я тільки що сказав, чуть-чуть анатомії. У нас порожнина носа утворена, в нас є порожнина носа. Посередині є носова переділка, яка ділить на праву та ліву сторону. По боках носових порожнини носа є по три носових раковини, які направляють потік повітря, перетворюючи його з турбулентного в ламінарний. Тобто повітря не закручується, а прямим потоком потрапляє в носоглотку, при цьому зволожуючись, очищаючись, нагріваючись повітря. І по таким вигляді потрапляє в легені. Це і порожнина носа. А також є приносові пазухи. Це є резервуари з повітрям, які вузькими протоками з'єднані з порожниною носа. У нас є під очима є дві пазухи, це є верхньощелепні пазухи в народі, їх називають гайморові пазухи і захворювання їх гайморитами. Так. Насправді треба казати верхньощелепні синусити. А це лікарю так треба так, казати, а нам зрозуміліше гайморит. Над очима в нас є лобні пазухи або фронтальні пазухи і захворювання їх називається фронтити. В проекції перенісся в нас є етмоїдальні пазухи і захворювання називається етмоїдити. І вище носоглотки знаходиться сфеноїдальна пазуха і захворювання називається сфеноїдит. Загальне поняття – це є синусит. Угу. Кожна пазуха по окремо має свою назву і вона по-інакшому називається. Але це є синусит. Ці пазухи з'єднані з порожниною носа вузькими протоками, за допомогою яких пазухи носа вентилюються. І в цьому вся суть. Пазухи носа мають постійно вентилюватися. І є специфічний механізм. Під час вдоху повітря не потрапляє в пазухи. Воно потрапляє, зігрівається носовими раковинами, зволожується, очищається і потрапляє в легені. Угу. А в пазухи воно потрапляє тільки під час видоху. Угу. Чисте, тепле. Я пробую дихати. Так. І відчувати. І Олег Зінович пробує. Це є механізм функціонування структур носа. Угу. І внаслідок певних причин, коли пазуха перестає вентилюватися, в пазухах виникає вогнище запалення і гіперплазії слизової. Тобто ми маємо гайморити, фронтити, кісти пазух, поліпи носа. Це все внаслідок неправильної вентиляції. І суть ендоскопічної функціональної риносинусохірургії – це відкриття цих проток і забирання механічних перешкод для нормальної вентиляції пазух. Дякую, що ви так пояснили, просто на пальцях, зрозуміло відразу. Нам телефонують, з вашого дозволу. Слухаємо вас, ваше запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Я вас турбую в зв'язку з тим, що у мого сина, йому зараз 28 років, з 14 років він хворіє
синусити в нього були, справляли йому перегородку носову, і досі і восени ми робили операцію, зрізали йому кусок слизової оболонки в носоглотці. І в нього постійний храп, постійно в нього от соплі, постійно насморк. І чи можна виявити, що то таке, якось йому допомогти? Дякуємо, будь ласка. Дякую за запитання. Ну, ви не сказали, скільки років пацієнту на даний час? 28. А, вибачаюся. Звичайно, це потрібно подивитись пацієнта особисто. Вгадувати причин я зараз не буду, але допомогти я впевнений, що ми зможемо. Будь ласка, звертайтеся. Маєте додати щось, Олег Зінович? Ні? Я би хотіла, щоб ви зараз сказали, наскільки актуальна ця проблема для Тернополя, Тернопільської області? Наскільки нам це потрібно? Ну, це надзвичайно актуальне питання. Станом на 2012 рік по Тернопільській області тільки хронічних риносинуситів виявлено, знаходиться 4,5 тисячі пацієнтів. З них 870 вперше виявлено на протязі року. І півтора тисячі, близько півтора тисяч знаходиться на диспансерному обліку, які підлягають оздоровленню. Це тільки хронічні риносинусити, не враховуючи ті патології, які викликають ці хронічні риносинусити. Тобто викривлення переділки носа, гіпертрофія носових раковин, бульозні зміни носових раковин. Тобто це досить актуальне питання. Добре, чому виникають ці риносинусити? Якщо немає патології, ви сказали, от чого? Внаслідок нелікованого на нежиттю? Чого? Це настільки складне питання. Що, наприклад, щоб... Це не екологічна проблема, особисто ну, нашого регіону. В першу чергу, це анатомічна проблема. Ага. Це анатомічна проблема, те, що я звертався, говорю про попереднє, що я розказав, про внаслідок поганої вентиляції пазух. Може бути механічне порушення, може бути від природи звужене це співустя. Ага. Це в першу чергу. А клімат вже допомагає як провокуючий фактор, де тонко там рветься. Я би хотіла поговорити про звичайний нежить. Ми звикли так, ну нежить. Звернулись в аптеку, купили краплі, покапали, пройшов, не звертаємо уваги, ну трошки затягнувся, ще покрапали. Чи може таке відношення до свого здоров'я, призвести до тих хронічних синуситів? Справа в тому, що всі капельки до носа, це є ціла група, називається судинозвужуючі краплі. Угу. Судинозвужуючі краплі до носа можна використовувати не більше 5 днів. Інакше йде привикання. Не буду розказувати, як там вплив адреналіну, але справа в тому, що після 5 днів йде резорбція діючої речовини в судинне русло і викликає звуження судин по всьому тілі, включаючи в першу чергу серце. І тому, як є пацієнти, які оперують ту ж перегородку в 60 років, в 70 років, тому що вони приходять і кажуть, доктор, я не маю чим дихати, я без капель не обходжусь. При тому, що вони вже мають і стенокардію, можуть мати інфаркт міокарда, і тому я питаю, а чому ж ви це не зробили раніше? Мене це не турбувало. От і відповідь на запитання. Нам телефонують. Слухаємо вас, доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. Шановного лікаря, отоларинголога. Скажіть, будь ласка, от у діточок часто є аденоїди в віці от 5 рочків. Скажіть, будь ласка, чи займається ваша клініка видаленням дітей, чи їх потрібно видаляти, чи не потрібно? Яка то причина? Бо от воно діє на вушка, іноді і навіть певної дитинки, і не чує добре дитина. Будь ласка, роз'ясніть, дякую вам. Хто розпочне? Можна я. Будь ласка. Дякую за запитання. Аденоїди збільшені – це є лімфоїдна тканина в порожнині носоглотки. Вона реагує на інфекційні процеси, на запальні захворювання порожнини носа. І збільшуючись носоглотці, ця лімфоїдна тканина перекриває носоглотку. Коли потрібно робити оперативне втручання? В тому випадку, коли йде порушення прикусу, і коли йдуть порушення вентиляції середнього вуха.
Uh-huh. Тобто, яким чином, справа в тому, що бутує побутовий такий варіант, що говорять, що дитина переросте. Так, вона може перерости, але при тому, що буде порушений прикус, потім тратять кошти на брекети і призводять до гнійних середніх отитів. Тобто, треба, є чітка межа. Вік не так має значення. Має, є чітка межа, якщо дитина спить з відкритим ротом, в неї буде формуватись порушений прикус. В зв'язку з тим, що якщо ротик закритий, кожен зубчик має своє місце. Але ми не маємо права займатися дітьми до 18 років. Тобто, я, власне, лише це в обласну лікарню, так? Це обласна дитяча лікарня. Хоча в моїй практиці були пацієнти і 25 років, якими видаляв аденоїдні вегетації цим способом. Ясно. Олег Зіновичович. Друга міська лікарня, на базі якої розташований нас центр, займається лише дорослим населенням, тобто населенням, людям, яким виповнилось повних 18 років. І ще, пані Тетяно, якщо ви дозволите, стосовно вашого запитання, пацієнт звернувся в аптеку. Так. Власне, з того починаються всі наші біди. Ну, в прямому розумінні слова, і наших пацієнтів, і наші, і лікарів. І це не тільки насморку чи нежиті стосується, це стосується, шановні глядачі, дуже багатьох напрямків. Завжди я кажу, не бійтеся звертатися до лікарів. Не вірте, що якщо ви до лікаря прийшли просто так, він вас не вислухає, не допоможе, не підкаже, не дасть поради. Перед тим, як купляти будь-який медичний засіб фармацевтичної мережі, будь ласка, зверніться до лікаря. Добре. Нам телефонують. З вашого дозволу. Доброго вечора. Ваше запитання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. У мене таке питання, воно, мабуть, стосується дуже багатьох людей, таке вони чи сідаються, чи як, чи просто не звертають на це увагу. Ставте запитання, це, будь ласка. Це питання храпу. Угу. Чому людина храпує? Тому, чи зарадиться. А що причиною може бути? Ну, причинами храпу, в першу чергу, це є непрохідність утруднення носове дихання, порушення проходження повітря через верхні дихальні шляхи, слабкість м'яких тканин, м'якого піднебіння. Також це є вага, надмірна вага, це має велике значення. Чому? Надмірна вага, кожна клітинка нашого організму потребує кисню. І відповідно, якщо є надлишкова вага, це повинен бути більший об'єм вдихаємого повітря. І наші канали, порожнина носа, не здатна стільки пропустити повітря. На рахунок, якщо брати, як вам допомогти, яким, да, так, ми цим займаємося. По-перше, ми робимо прохідність нормальну порожнини носа, носоглотки, а також другий напрямок діяльності – це є укріплення м'якого піднебіння. Це проводиться, є така спеціальна методика, хірургічне лікування, це є палатопластика. Воно проводиться в нас, ми під місцевим знеполенням, пацієнт в той день йде додому. В центрі хірургії одного дня? Так, це робиться м'яке піднебіння жорстче. Зрозуміло. І з меншим розміром. Шановні глядачі, я нагадую вам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На каналі «Час реклами», у блоці якої ви подивитесь відеосюжет, що безпосередньо стосується теми нашої зустрічі, але спершу інформація від партнера програми лікувально-діагностичного центру «Ромет». Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Ромет-Т». Здоров'я починається з діагностики. Листи – це захворювання, котрі спричиняються паразитичними гельмінтами та їх личинками. На сьогоднішній день гельмінти є надзвичайно поширеним явищем. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила, що понад 1 мільярда людей в цілому світі є інфікована саме паразитами. Різних типів. Паразити – це є універсальне захворювання, котре інфікує в більшості як дітей, так і дорослих поколінь. Головні симптоми – це те, що людини спричинюються різні алергічні реакції, висипки, збільшення печінки, біль в печінці, порушення роботи кишечника, шлунку, гастрити, виразки навіть інколи шлунку, а також пневмонії, бронхіти, інколи навіть епілепсія, втрата зору, косоокість і так далі. Отже, які найпоширеніші види гельмінтів? Лямбліоз.
спричиняють такий вид паразитів, як лямблії. Передається через їжу, через немиті овочі, через немиті фрукти, через ті продукти, котрі ми знаємо, що ми отримуємо з ґрунту. Личинки, як правило, осідають на цих овочах, фруктах, а пізніше, якщо ми недобре піддали термальній обробці або недобре вимили, потрапляють вже всередину організму людини. Чим вони є небезпечні? Це тим, що вони, як правило, будова така, що вони мають можливість чіплятись за стінки кишечника і харчуватися поживними речовинами організму людини. Відтоді отримуємо таку ситуацію. Гельмінти отримують всі поживні речовини в організмі людини, вони їх забирають, а небезпечні є тим, що віддають у середовище організму людини токсичні випорушення або речовини. Так? Організм людини починає хворіти, отримувати інтоксикацію, котра впливає практично на всі системи організму. І потрапляючи через кров, йдуть до всіх органів. Аскаридоз є надзвичайно небезпечне, також гельмінтозне захворювання, котре, як правило, передається через немиті овочі, фрукти, з ґрунту, може передаватися мухами, тому що доведено, що саме на лапках мух переносяться личинки паразитів. Потрапляючи всередину середовища організму людини, вони, як правило, поселяються як в тонкому кишечнику, а також можуть поселятися практично в всіх органах. Починаючи від кровоносної системи, котрою вони переносяться, також в печінці, можуть поселятися в бронхах, викликаючи пневмонію, бронхіти, кашель, поселятися в мозку людини інколи, також поселяються в м'язах, в суглобах, скрізь дає це можливість. Що це спричинює? Спричинює важкі захворювання, отруйність організму, і якщо вчасно їх не діагностувати, якщо вчасно не приступити до медикаментозного лікування, то аскаридоз може навіть призводити до летальних, тобто смертельних випадків. Ехінокок – одне із найнебезпечніших захворювань паразитарних гельмінтів. Як правило, джерелом ехінококу є домашні улюбленці – собаки, коти. Ехінокок є надзвичайно небезпечний, тому що він швидко, по-перше, розповсюджується по організму і має летальний випадок для організму людини. Токсокароз – як правило, потрапляє як з їжею, так і від наших домашніх улюбленців. Тобто токсокари, як правило, личинки можуть знаходитись на шерсті наших домашніх улюбленців, собак і кішок. Личинки токсокарів, потрапляючи в організм людини, з кров'ю, потоками крові, селяться абсолютно в всіх органах людини. Починаючи від мозку, спричинюючи нервозність, спричинюючи епілепсію та захворювання центральної нервової системи, селяться в очах, поселяючись в печінці, поселяючись у м'язах, поселяючись у шлунку, поселяючись в тонкому кишечнику, поселяючись навіть у легенях, спричинюючи бронхіти, пневмонію, інколи навіть іще гірші захворювання, поселяючись у серці, спричинюють аритмію серцевої системи, а також навіть можуть призводити до і летальних випадків. Тобто, шановні тернополяни, я вас закликаю до того, щоб хоча б двічі на рік проходити обов'язкове дослідження на наявність гельмінтів в організмі людини. Саме наша лабораторія пропонує дослідження антитіл до лямблі, до токсокарів, до ехінококу, до аскарид, до трихінел. Це саме є поширені і небезпечні гельмінти, котрі впливають на життєдайність організму не лише дитини, а й дорослої людини. І особливу увагу я прошу звернути тим людям в домашніх умовах, в кого перебувають ваші домашні улюбленці. Не нехтуйте своїм здоров'ям, проходьте дослідження, тому що лише в лабораторних дослідженнях визначають наявність цих гельмінтів в організмі, і вчасно дослідити ми можемо приступити до медикаментозного лікування і позбутися цієї захворювання. Шановні тернополяни, наш лікувально-діагностичний центр оголошує акцію. З 1 червня по 1 серпня 2013 року в нас діє знижка 15% на діагностику бореліозу. Міцного вам здоров'я! Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. В прямому
ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам. Сьогодні ми знайомимося з Центром хірургії одного дня Тернопільської лікарні номер 2 і зосереджуємося на темі «Сучасний підхід у лікуванні захворювань носа, зокрема хронічних синуситів». До розмови у студії ми запросили кандидата медичних наук, лікаря-хірурга, керівника Центру хірургії одного дня Тернопільської міської комунальної клінічної лікарні номер 2 П'ятничку Олега Зіновійовича та лікаря-хірурга отоларинголога Тернопільської лікарні номер 2 Стахєва Олега Володимировича. Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Олег Володимирович, напевно, це до вас. Які захворювання можна лікувати за допомогою риносинусу хірургії? Ми розпочали про це трішечки в першій частині, але ви пообіцяли розповісти про це докладно в другій частині програми. Будь ласка, хто до вас може звернутися ще? Ну, виходячи з попереднього пояснення принципів функціональної ендоскопічної риносинусохірургії, ми лікуємо як хронічну патологію носа та приносових пазух, тобто хронічні синусити, поліпи, кісти, пазух, а також причини, які викликають цю хронічну патологію. Тобто викривлення носової переділки, гіпертрофію носових раковин, вазомоторний риніт, бульозні зміни носових раковин. Тобто всі захворювання носа та приносових пазух, гострі та хронічні, підлягають у лікуванні даним способом, даним методом. Тому що він дозволяє побачити любі закутки носа, пазух і ліквідувати ці патології. Добре. Я би хотіла, щоб ви порівняли, як от така патологія лікувалася звичайним методом, можна сказати, вчора, так? І які переваги ендоскопічної ринохірургії? Ну, мабуть, потрібно говорити суто по нозології, по патології. Наприклад, поліпозний риносинусит, поліпи в народі говорять, звичайним методом лікується способом видалення поліпа з порожнини носа під прямим зором. Взагалі, звичайна риноскопія чимось нагадує заглядання в темну кімнату через замочну скважину, ну, підсвічуючи собі. А поліпи носа – це як вершина айсбергу. В порожнині носа не весь поліп, поліпи ростуть з пазуху. Тобто, у випадку кісти, наприклад, верхньощелепних пазух, звичайним методом це проводиться операція гайморотомії. Проводиться розріз під верхньою губою, оголюється передня стінка пазухи, робиться кісткова перфорація кістки, проникається в пазуху, витягується кісту. До чого це призводить? До кісткового дефекту передньої стінки. Затерпання половини обличчя на півроку – можливий варіант. У випадку поліпів і кісти пазухи, пломбувального матеріалу, таке буває в пазухах, ми проникаємо через природні співустя. Проводимо ендоскоп туди і забираємо суто цю тканину, при тому, що розширюємо природні співустя, покращуючи аерацію пазухи. Тобто ліквідуючи ту причину, про яку я говорив, звужений перешийок. Стосовно, наприклад, операції при викривленні носової переділки, ендоскопічний метод дозволяє підійти, наприклад, якщо у вигляді шипа на задніх відділах, підійти до цього шипа, забрати суто тільки його, не травмуючи і не пошкоджуючи передню частину носової переділки, чи шип, чи гребень. У випадку можливо накласти ендоскопічно шов на слизову в задніх відділах, що таким методом зовсім неможливо. Наприклад, у випадку гіпертрофії носових раковин, чи, наприклад, вазомоторний риніт, звичайним методом проводиться така операція, як гальонокаустика носових раковин. У народі це говорять припікання носових раковин. Що це робиться? Це насадка, на кінці насадки нитка, скажімо так, накалювання, і робиться опік носової раковини, після чого за 10, там, 12, 14 днів формується рубець, який стягує носову раковину, не дає їй набрикати. Ну, зрозуміло, що це трошки такий метод. Це травматично, це боляче, метод, це неприємно. Ні, це не боляче, це робиться анестезія, неприємно, звичайно, але просто в носі рубці не повинні бути. В носі є слизова, є відчиста, є петель, які там мають бути. Яким чином це інакше можна зробити? Це під контролем ендоскопа заводиться насадка з тоненькою голочкою, яка всовується в носову раковину.
І за допомогою високочастотного струму певної форми та частоти проводиться денатурація білка на своїй раковині зсередини. І носова раковина на очах зменшується. При тому, що зовнішній шар слизової не травмується. Ну, от такі переваги. Добре. Як на мене, то найкращий доказ – це є приклад. Будь ласка, два випадки з практики вашої, які вам запам'яталися найбільше, найкраще? Так? Ну, цікавих випадків безліч, але так заслуговують на увагу. Можливо, я вам розкажу про такий випадок. До мене звернулася пацієнтка, яку направив лікар-окуліст, тому що жодних скарг на патологію лор-органів вона не пред'являла. Але після огляду даної пацієнтки я її направив на комп'ютерне обстеження, комп'ютерний томограф. І те, що я там побачив... Ми можемо показати телеглядачам. Так, будь ласка, покажіть нам. Прошу. От ми бачимо, на знімку чітко видно, біле забарвлення – це кісткові структури. Тобто, видно чітко. Пустота або повітря – це чорні структури. Середній сірий колір – це є м'які структури. Ми можемо порівняти праву і ліву сторону. Права сторона – це є здорова пазуха верхньощелепна. Так, верхньощелепна пазуха заповнена повітрям. Такі в вигляді гачка – це є носова раковина. Але подивіться, зверніть увагу на ліву сторону. Вона вся сірого кольора, тобто чимось заповнена. І ми бачимо вверху, близько ока, білу округлу тінь. Так. Видно? Так. Біля, в лівій стороні, вверху. Це є пломбовочний матеріал, пломбувальний матеріал. Яким чином він туди потрапив? Яким чином він потрапляє? Це справа в тому, що четвертий, п'ятий, шостий зуб корінням заходить в пазуху. І під час пломбування каналів, якщо, допустимо, є спеціальний апарат Apex-локатор, який дозволяє не пройти цю межу, якщо по якійсь причині лікар-стоматолог проходить цей канал і потрапляє в пазуху, і пломбуючи далі пломбовочний матеріал потрапляє в пазуху. І міцелій грибка, який є постійно в повітрі, він абсорбується на цьому матеріалі і розростається у вигляді грибкового тіла. В даному випадку це він і підніс цей пломбовочний матеріал до самого верху, тому що це грибкове тіло має здатність руйнувати кістку, не турбуючи пацієнта. От це знімочок даної пацієнтки в боковій проекції. Ми бачимо цю біленьку цяточку фактично під основою черепа. Слідуючий випадок. Слідуючий Будь ласка, слідуючий кадр. Це знімок, що може бути, якщо не лікувати. Ми бачимо розростання патологічного процесу порожнини черепа. Слідуючий. Це також випадок. Слідуючий. Був у мене ще пацієнт, який приїхав з заробітків з Москви. Також потрапив через консультацію окуліста, тому що в нього підпухали повіки. Зроблена томограма. Ми бачимо на цій томограмі відсутність задньої стінки лобної пазухи. Він довго, цей процес тривав не менше року, тому що це починалось і з верхньощелепних пазух, це я тільки дав такий знімочок. Ми бачимо дефект задньої стінки лобної пазухи, тобто між лобною пазухою, яка заповнена такими патологічними виділеннями, і мозком, і тільки тверда мозкова оболонка. Що саме цікаво, що пацієнта нічого не турбувало. Давайте наступну, так? Будь ласка. У мене все. Все. Оце так виглядало? Так? Так виглядало. Пазухи повністю заповнені, кісткові структури відсутні. Немає правої, лівої сторони. Цей патологічний процес роз'їдає кістку. Як ви допомогли пацієнту? Успішно. Успішно? Ні, на що він не жив? Все абсолютно нормально. Пацієнт, як звичайно, поїхав далі на заробітки в Москву. Все нормально. Так. Добре. Приємно чути. В візитці на початку програми ми почули, що ви навчались пластичній хірургії. На сьогодні ви є членом Всеукраїнської асоціації пластичних, реконструктивних, естетичних хірургів. Будь ласка, практично. Ви застосовуєте це? Ну, я прийшов тематичне удосконалення по курсу пластичної хірургії обличчя, де ми вивчали, як і підтяжки обличчя, блефаропластику, контурну пластику, ринопластику, отопластику. Ну, мені як
лікарю-отоларингологу практично і подобається це ринопластика і отопластика. Давайте про це докладніше. Добре? Добре. Що таке ринопластика і як вона виконується? Ринопластика – це є корекція форми носа. Угу. Ринопластика буває двох видів. Це є закрита ринопластика і відкрита ринопластика. Закрита ринопластика – це є спосіб хірургічного лікування форми носа, яка дозволяє дещо обмежені має можливості. Ми можемо, якщо ніс викривлений в якусь сторону, невеличка горбинка носа, ми за допомогою фактично місцева анестезія, внутрішній наркоз, тривалість близько півгодини або до години часу, якщо це при цьому ще рівняється переділка носа. Але якщо пацієнт потребує і має бажання, щоб було точно якась форма носа надана і точніше виправлено все згідно норм, згідно показників, тому що у нас красота теж вимірюється в сантиметрах і в кутах. Сперечно. Це потрібно проводити в відкриту ринопластику, яка є по тривалості часу не менше 3 годин. Угу. Потребує тільки ендотрахеального наркозу, але вона дозволяє припідняти шкіру носа за допомогою спеціальних розрізів, які подальшому не будуть видні, і оголити кістковий хрящовий скелет носа. Тобто гарно видно всі структури, що ти маєш зробити, як зробити, але цей метод потребує певних оцих умов, які я зрозуміло. Сказав. Корекція форми брюшних раковин або отопластика. Ви цим займаєтеся? Так. З якого віку це можна робити людині? Ну, по правилах рекомендують... Найбільше потерпають дітки в школі, так? Так, от саме ви правильно сказали, вони потерпають в школі. Так. Бажано і рекомендується це в шкільному віці робити, поки йде оце соціальне встановлення дітей в школі. Але ми маємо хорошу практику, ми займаємося, як я повторююсь, дорослими. Угу. Ми маємо хорошу практику і віддалені результати отопластику в подальшому відстроченому угу. періоді у дорослого населення. Тобто надається в випадку клоповухості, це є, надається форма, яка відповідає середнім естетичним нормам. Можливо, по побажанню, можливо, більше, менше притягнуто. Бувають пацієнти, які просять одне вушко в них нормальне, а друге відтоперене, то угу. підганяється відтоперене вухо під, саме під нормальне. Прекрасно, нам телефонують. Доброго вечора, ваше запитання, будь ласка. Доброго вечора, панове. Рік тому мені в Тернополі робили операцію. У мене була проблема з вухом, одне було клоповухе. Пройшло небагато часу, і вухо знову повернулося фактично в попереднє положення. Чи можна це виправити? Будь ласка. Дякую, будь ласка, бо час іде неумоливо. Можна виправити? Звичайно. Звичайно, підходьте, це не є проблема. Повторні операції для отопластики, вони не є складні. Взагалі ця операція є і безболюча, абсолютно безболюча. Вона не тривала по часу, і фактично пацієнт в той же день може йти додому. Ну, звичайно, там певний догляд, певні рекомендації. Але це все індивідуально, так? Так, це індивідуально, але без питань воно можливо виправити. Можете звертатися. Так, звертатися. Дякуємо. Ми поговорили про вчорашній день, про сьогоднішній день. Багато для себе гарного відкрили. Що чекає завтра? Про перспективи центру. Будь ласка, Олег Зінович, напевно ви, так? Ну, звичайно, розвиток ради розвитку, це не є допустимо. Ми дивимося на потреби наших пацієнтів, дивимося на потреби тернополян. Ми можемо зробити статистику, ми можемо визначити, що є потрібно. Як вже я був попередньо сказав, у нас є декілька напрямків розвитку центру хірургії одного дня. Ну, перш за все, це, звичайно, свіжий новий напрямок, який нам приємно, що йде такий прогрес в ньому, це ендоскопічні лікування на порожнинах та пазухах носа. Як вже Олег Володимирович сказав, він має досвід і має всі відповідні сертифікати стосовно пластичних операцій, так що я думаю, що ми також будемо більш предметніше розвивати даний напрямок. Ну і, звичайно, будемо продовжувати розвивати ті напрямки, про які я вже говорив. Це і, звичайно, і флебологія, тобто операція, не лише операції, лікування, різні види лікування венозної системи, зокрема нижніх кінцівок. Це і мала проктологія. Думаємо про ортопедію, але щоб... А пластика? Пластика, так. Я кажу, то, що Олег Володимирович, власне, це, то я думаю, що ми це будемо розвивати і... однозначно.
Але слід зауважити, що це все, будь-який розвиток в медицині вимагає, звичайно, певного обладнання, певного інструментарію, ну, звичайно, спеціалістів. Слава Богу, у нас є нормальний сформований колектив. Зокрема, Олег Володимирович прекрасно влився в нас колектив. В нас є прекрасна підтримка адміністрації, в нас є розуміння зі сторони міської ради, так що гріх не використати такі можливості, щоб не розвиватися далі. На користь наших пацієнтів, звичайно. Безперечно. Шановні панове лікарі, я дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали, розповіли стільки цікавого і потрібного. Тепер наші тернополяни знають, що в нас є центр хірургії одного дня, і що там виконують, і як це приємно, безболісно і швидко. Дякую вам. Успіхів вам, вашому колективу. Розвивайтесь. Приходьте до нас, розповідайте. Нагадую телеглядачам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Я дякую вам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки і прощаючись. Бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус».